себе почуваєте? Дуже добре. Як зараз ваш стан? Дуже добре. Лікар Богдан Скольський оглядає пацієнтку Валентину Чувізову перед випискою. Аналізи жінки підтверджують, що лейкемію вона подолала. Без трансплантації шансів вижити було небагато. Донором кісткового мозку став її брат – військовий. В нього дуже мало фотографій, він не любив фотографуватися. Олександр ідеально підійшов як донор для сестри. Лікарі підготували всі документи та викликали чоловіка з передової у серпні, щоб він міг здати рятівні клітини. Олександр воював на Донеччині. Коли ми вже все підготували, все надіслали, його відпустили з військової частини, ми встановили, що в пацієнтки є певні ускладнення, які відтерміновують трансплантацію. Ми розуміли, що брат має дуже багато ризиків, якщо він поїде назад в військову частину, чи відпустять його через місяць, наприклад. Саме тому було прийнято рішення проводити забір клітин із подальшим замороженням. Забір клітин відбувся успішно, їх заморозили. Пані Валентина продовжила лікування. Брат дуже хвилювався, що трансплантація відкладається. Питався, скоро, ну, чи скоро вже пересаджують, йому об'ясняю, що це не так швидко. Ну, як людина, він не розуміє, як воно тут все. І він каже, я хочу побачити, як це воно тобі поможе. От йому дуже хотілося побачити, як це вилікувало, ну, хворобу, що я, ну, от, якби залишилась жива. Як сестра одужала, Олександр вже не побачив. 5 вересня пані Валентині повідомили, що її брат загинув на війні. Попри горе, жінка продовжила боротися. Трансплантацію провели через 1.5 місяця. Клітини брата повністю підійшли. Має повне приживлення всіх паростків кісткового мозку і стан її задовільний. Після проведення трансплантації були певні ускладнення, які були проліковані. Зараз пацієнтка почуває себе чудово. При її виді захворювання повне виліковування без трансплантації має дуже-дуже низький відсоток. Попереду у жінки реабілітація. Але Валентина переконана, що все подолає, адже тепер має жити за двох. За двох обов'язково. За двох і буду якби втілювати його якісь такі, ну, що він може не зробив при житті. Йому велике дякую за моє якби друге народження. Я думаю, він з неба тут дивиться і радіє за мене, тому що він дуже хотів, щоб я вилікувалася. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Метро садок слідом за метро школою запрацював у Харкові. Заняття відбувається вихідними у вільних шкільних класах. Садок орієнтований на дітлахів, які від 1 вересня сядуть за шкільні парти. Загалом освітній заклад може вмістити близько 1000 дітей. Євгенія привела сина на заняття до метро-садочка. Каже, сама викладач, тож розуміє, яким важливим є для дітей живе спілкування. Тут він має сам справлятися зі своїми потребами, він має звернутися до свого педагога, він має звернутися до своїх друзів, яких він тут вже знайшов. Ми вважаємо, що лише колектив, лише садочок. На 5 станціях Харківської підземки шкільні кабінети у вихідні дні перетворюються на освітні простори для дитсадківських груп. Розклад метро-садка значно відрізняється від традиційного. Жодного сну чи прогулянок, бо умови у метро, як і безпекова ситуація, цього не дозволяють. Переважно це розвивальні групи для короткотривалого перебування. На 5 локаціях, 5 визначених станціях Харківського метрополітену здійснюється винятково підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. Навчання відбувається у 3 зміни. Дошкільнята мають по 3 заняття з перервою. На групу кілька вихователів і психолог. Щохвилини дитина під наглядом і чимось зайнята. Там є ігрова зона. Ігровий осередок. Це атрибутика для руханок, для вони розряджаються, рухаються, танцюють. Їм дуже подобається, вони дуже з радістю йдуть сюди. От вже 3-й раз ми зустрічаємося і всі з задоволенням приходять. За даними мерії, у Харкові зараз мешкають понад 2,5 тисячі 5- і 6-річок. Чверть із них батьки вже записали до метро-садка. Нині сформована 41 група. У кожній не більше як 20 вихованців. Діти, ось дивіться, діти дуже
вдячні за те, що вони можуть бути в дитячому колективі, соціалізуватися протягом 2 годин. 3 заняття – це розвиток мовлення, логіко-математичне заняття і образотворче мистецтво. Зараз у Харкові не працює жоден комунальний дошкільний навчальний заклад. Є незначна кількість груп у приватних міні-садках. Тому появу метросадочка батьки радо підтримали. Між змінами біля входів до садочки вйомляться дорослі. Тут не менше гамірно, ніж на заняттях, розбирають дітей саморобки і емоції. Мамі, дівчатки, школі і у департаменті освіти кажуть, що потрапити до метросадка необхідно звернутися до вихователя дитини та написати заяву. Для відвідування садочка діти повинні мати усі необхідні щеплення. Анна Черненко, Харків, 5 канал. Події неділі продовжуємо відстежувати. Більше про них вже у подальших випусках в етері 5-го. Ну а далі традиційну неділю пропонуємо озирнутися на хронологію цілого тижня, сотого від початку російського вторгнення. Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту 5-го каналу і мережі Пчілка Маркет. Маєте небезпечний план, але чекаємо з ним у Києві. Президент України звернувся до екс-президента Сполучених Штатів Америки. Володимир Зеленський знову запропонував Дональду Трампу озвучити його стратегію завершення війни. Адже екс-лідер Сполучених Штатів вже не раз заявляв, що готовий владнати конфлікт мало не за лічені години. Зеленський наголошує, якщо Трамп знову отримає найвищу державну посаду, він може поступитися інтересами України заради досягнення власної мети. Дональде Трампе, я запрошую вас до України, до Києва. Якщо ви зможете зупинити війну за 24 години, цього буде достатньо. Коли він сам каже, що я завершу війну, мені здається, що це за 24 години, це дуже небезпечно, те, що він каже. Я поясню. Тобто він буде самостійно приймати рішення без, я навіть не говорю про Росію, але це без обидвох сторін. Це мене реально трішки напружує, тому що це говорить про те, що якщо його ідея, яку ніхто не чув, якщо його ідея не буде працювати для нас, для нашого народу, то він зробить все, щоб досягти все одно донесення своєї ідеї. Що? І ось це мене трішечки занепокоює. Навіть без Трампа занепокоєння панує і в Білому домі. Президент США Джо Байден розраховує, що наступного тижня вдасться укласти угоду про зміни щодо міграційного законодавства та американсько-мексиканського кордону. Саме це зупиняє голосування в Конгресі за найбільший пакет фінансування України обсягом понад 60 мільярдів доларів. Попри всі політичні суперечки, Байден впевнений, що США і надалі діятимуть разом. А ще згадував останні розмови з легендарним держсекретарем Генрі Кіссінджером, який помер восени. Look where Russia is. Russia's lost 300,000 forces. Подивіться, де зараз Росія. Росія втратила 300 тисяч військових. Якщо ми не втратимо наші позиції, ми зараз перебуваємо в найпотужнішій формі від часів завершення Другої світової війни. Якщо ми зможемо зберегти підтримку України, щоб вона не впала, Генрі Кіссінджер попросив зателефонувати йому приблизно за 3 тижні до його смерті. Коли я подзвонив, він, зокрема, сказав, знаєте, з часів Наполеона у Франції Європа не дивилася на Росію без страху до сьогоднішнього дня. Якщо ми підемо, а Росія зможе витримати натиск і розвалити Україну, що, на вашу думку, станеться з балканськими країнами? Що, на вашу думку, станеться з Польщею, з Угорщиною та Орбаном? Серйозно, подумайте про це. Я кажу від щирого серця. Ми повинні запам'ятати, хто ми, чорт забирай, такі. Ми – Сполучені Штати Америки. Немає нічого, щоб нам було б не під силу. Нічого, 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 коли ми працюємо разом. Ми єдина нація у світі, яка виходила з кожної кризи сильнішою, ніж заходила в неї. Жодна інша нація у світі не зробила цього, тому що ми працювали разом. І що мені подобається у вас, друзі, так це те, що ви працюєте разом. Ми це зробимо.
We're going to get this done, folks. I want to now turn it over. А чи зможе Москва втілити свої плани? Відчутне занепокоєння з'явилося напередодні у багатьох українців. Видання Financial Times, посилаючись на українських чиновників, заявило, що Росія не полишила мету повністю окупувати Донеччину та Луганщину, а також Запоріжжя та Херсонщину. А ще окупанти мало не влітку можуть знову ризикнути з новим наступом на міста-мільйонники Київ та Харків. Наскільки можливий такий сценарій? Про це п'ятому каналу говорили військові експерти. Наголошують, для відновлення потенціалу, накопичення техніки та боєприпасів Росії потрібно від 5 до 7 років. В ближайшее время не будет наступления ни на Киев, ни на Харьков. Для подготовки личного состава, допустим, для движения на Киев или на Харьков, росіяни должны собрать 150-тисячну группировку. Это если двигаться на Харьков. Харьков просто рядом с границей. А по Киеву у них должна быть как минимум полумиллионная армия, которая, опять же, готова, слажена, то есть прошла боевое слаживание, экипирована. То есть это целый процесс, который это не так просто. Сел на машину и поехал. Не слушайте все пропальщиков, которые там на завтра или на послезавтра, или даже на лето прогнозируют там наступление на Киев. Не будет этого 100%. Военный, потому он и ценен своим профессионализмом, он всегда прорабатывает самый худший вариант и к нему готовится. Когда ты готов к худшему варианту, то тогда все остальные, они щелкаются как орехи.